Всім доброго дня. Ну, насамперед, хотів би коротко зупинитись на причині нашої зустрічі. Перше питання і основне – це я би хотів зняти слухи, розмови, коментарі в інтернет-мережі про те, що в злочинах, які скоєні на території нашого краю за, скажімо, останній тиждень, а саме це напад на працівників міліції в Герцаївському районі, це замінування супермаркету «Метро», це розбійний напад на лісничого, 10 чоловік в камуфляжній формі і в масках в Сторожинецькому районі, пов'язують і коментують деякі громадяни з діями деяких політичних організацій, а саме це Народної самооборони і Правого сектору. Що я хочу сказати, що по Герцаївському району злочинці затримані, проти них порушено кримінальну справу. Це жителі одного з районів Чернівецької області, які не мають жодного відношення до політичних партій, течій і рухів. В нас є ряд фактів по території області, на ринках, в інших приміщеннях, де представляються представниками правого сектору, вимагають кошти у громадян. Ну і тільки доходить до справи, в той момент під'їжджає міліція, вони зникають на відомому напрямку. Тому спільно з представниками наших політичних організацій ми вирішили розвіяти всі ці міфи. Міліція Буковини робить все, щоб зараз стабілізувати ситуацію злочинністю, не допустити мародерства, не допустити грабежів, розбоїв на території області. Я думаю, що всі ви дивитесь зараз, спостерігаєте за ситуацією в Криму. У нас є така республіка неподалік, як Придністров'я. І надходить різна інформація про оперативну ситуацію в тій республіці. Одна із таких інформацій – це дестабілізація ситуації на Буковині. А саме, чому на Буковині? Тому що у нас багатонаціональний край. І провокації по відношенню до певної одної національності можуть підбурити на масові акції непокори і різні злочинні посягання. Спільно з самообороною, спільно з правим сектором ми спланували ряд дій, а саме виставили певні пости на в'їздах в область і взяли під охорону деякі об'єкти, які можуть бути піддані таким провокаціям. Тому переконаний, що нам вдасться зберегти на Буковині порядок і спокій. Користуючись нагодою, хотів би надати слово представнику правого сектору Остапу Бойку, це керівник силового блоку цієї структури. Прошу. Доброго дня. Питання таке. Ми давно говорили журналістам і громадянам Буковини про те, що оці всі підстави, що називають себе там правий сектор всюди, що це все брехня. От на даний факт, на момент ми маємо офіційне вже підтвердження міліції, що ці люди не мають ніяких причетностей до правого сектору. Я закликав і громадян Буковини, і всіх ми закликали для того, щоб ви звертались до міліції. Звертались, якщо не можете, звертайтесь до нас. Ми завжди готові допомогти. Ми, як правий сектор на території Буковини, діємо в правовому полі. Ми нікого не погрожуємо нікому, ми діємо все в правовому полі.
От, наприклад, вчора був випадок, ось, на Шептицького, там односторонній рух. Порушує машина, не буду казати, порушується, стоять працівники ДАІ. Ось, його зупиняють, складають протокол, він вже там дзвонить. Алло, алло, там, Василь Васильович, там, от, мене зупинили, там, образно говорю. І суне працівнику ДАІ слухавку. Я кажу, працівнику ДАІ, не беріть слухавку. Це вже такі часи закінчилися. Він знову йде, дивиться, дійсно стоїть знак. Кажу, як ти, чоловіче, шофер, ти не бачиш, що знак стоїть? Він каже, бачу. Кажу, ану дай, він знову суне працівник ДАІ, кажу, ану дай мені, я поговорю. Це простий випадок. Я беру слухавку, кажу, ви хто? Він не питає, я хто. Я представляюсь йому. Ось він каже, я знаю правий сектор в Києві, це все. Кажу, кого знаєте? А, нікого не знає. Кажу, що таке? Каже, є, згідно правил дорожнього руху, працівники ДАІ складуть протокол. Заплатиться штраф, чи які там санкції є. Він починає розказувати, що там якісь певні цей. Кажу, є працівники ДАІ, все згідно прав дорожнього руху. На цьому все закінчилось. От такі є випадки. Розумієте, не можна зараз ставитись до цього нехтуючись всім. Є певні правові поля, які ми повинні дотримуватись. І правий сектор дотримується. На даний момент в Чернівецькій області є два представника. Представник по відповідальна особа по правому сектору на Буковині – це Володимир Рясов, а також я, представник силового блоку Остап Бойко. І наші всі люди на даний момент, тому що є важливіші справи, чим ходити, хороводи водити. Є важливіші справи, ми зараз готуємо людей, готуємо захищати Україну, захищати нашу область. І ми так ми будемо працювати для цього, щоб громадяни Буковини жили спокійно. У мене все. Я дякую. Будь ласка, Сергій Лазарєв, керівник штабу самооборони Чернівецької області. Доброго дня. В принципі, я згоден з словами Остапа, але безпосередньо, от, користуючись нагодою, що тут стільки камер, я хотів звернутися до цих, в першу чергу, хлопців, які, я впевнений, на більше на 100%, які 21 числа кинули пульт коло телевізорів, що закінчилась, тобто революція. Вони не були ні на Майдані, вони не були ні на барикадах. Вони пішли швиденько, достали свій рибацький охотничий камуфляж і пішли вирішувати свої шкурні, свої питання. Згадувати, хто кому що винен, згадувати якісь свої питання, виясняти свої якісь стосунки. Я їх ще раз попереджую. Ми їх будемо карати дуже швидко. Ми виїжджаємо зараз, тільки що, буквально 10 хвилин назад, в центрі Глибокий, два хлопчини збирали гроші. Заходили в один магазин, в другий, дайте гроші для революції, дайте гроші для організації, нам потрібно, бла-бла-бла. Наша оперативна група виїхала швидко. Коли до хлопців підійшли, ви звідки? Вони спочатку побачили хлопця, вони в камуфляжі, вони почали плавати, чи правий сектор, чи самооборона казати. Вони зрозуміли, що тут вже нема кому брехати, бо це якась людина приїхала, яка має відношення чи до правого сектору, чи до самооборони. Ну, ми думаємо, вони накивали ногами дуже швидко. Я думаю, попереджені таким відбулися легким іспугом. І тому я зосереджую увагу громадськості. Нормальна людина. Якщо одінний камуфляж, вона прийде до нас. Напише заяву в самооборону, прийде до правого сектору, напише заяву і скаже, я переживаю про те, що відбувається в країні. Я хочу готуватись до війни, я хочу охорону громадського порядку. Да. Ми йому знайдемо от так роботи. От так роботи. З Валерієм Михайловичем чітко є безліч постів, з міліцією, безліч. Тобто зараз ніде не буде лишня людина. На жодному міліцейському пості, на жодному переході, на жодному світлофорі, на жодному практично куточку міста. Це перше. Друге. Стосовно революційних настроїв. Влада помінялася. Стяги партії регіонів вже опущені. Підняті інші флаги. Зараз потрібно конструктивний діалог і співпраця. В першу чергу треба допомагати силовикам, розуміти їх, не критикувати їх зразу на те, що от побачили міліціонера, зразу його треба критикувати. Треба міняти свою свідомість трошки. Ви знаєте, революція прийшла в державі, змінила владу, але вона не змінила нашу свідомість.
Я до сих пір, кожен день, кожну хвилину, я бачу це, що свідомість не змінена. Люди продовжують кидати сміття, продовжують паркуватися. Сьогодні безліч машин, причому це депутати міської ради, з якими я буду мати особисту справу. Пішохід, бордюр, загнали машину, плюнули, підійшов гаїчник, послали його. Ну, ми будемо припинятися це чітко. Я прошу вашого дозволу і на співпрацю з органами міліції, з ДАІ. Мої хлопці з самооборони половина було на Майдані, були під кулями, мають трошки зараз енергетики в цій ситуації. В принципі, я налаштовую вас на таку співпрацю. Ну, перше, саме основне, хочу додати, потрібно один одного поважати. Саме основне – поважати. Всіх є робота, і робота в кожного складна, і в кожного різна. Ось. І ще раз хочу наголосити, от є підтвердження навіть працівників міліції, що причетність до цих всіх злочинних, правий сектор, ні самооборона, немає ніякого відношення. І ми далі будемо. І хочу звернути до громадян Буковини. Є така річ, у нас прописана, як громадське затримання. Ви можете будь-якого громадянина, який порушує порядок, затримати, викликати міліцію, його тримати до приїзду міліції в правовому певному полі. Передати працівникам міліції, далі вони вже по закону будуть там дивитися, що розбирати, візьмуть вас цей. Затримуйте їх, не бійтесь, затримуйте. Мене все. Я від себе особисто хочу подякувати Остапу, Сергію, подякувати представникам афганців, іншим політичним силам, які розуміють, наскільки зараз не просто зберегти громадський порядок і безпеку. За останні 4 дні міліцію Буковини порушено 283 кримінальні провадження. З 283 кримінальні справи. 34 особи вже оголошено про підозру у скоєнні кримінальних правопорушень. Ця робота буде продовжуватись і без допомоги таких організацій, як «Правий сектор», як «Народна самооборона», як афганці, як інші політичні партії, на даний момент міліція працювати не зможе. Тому я надіюсь на підтримку і пропоную далі продовжити цю практику спільного патрулювання з нарядами ДАІ, з нарядами патрульної служби, спільні пости. Зараз вимагає сьогодення. І головне не допустити в нас на території області ніяких заворушень, захоплень і провокацій від іноземних держав. Ще користуючись нагодою, хотів би висунути таку пропозицію всім силовикам Буковини. Ми маємо працювати спільно. У нас одна мета, і я, як керівник міліції, пропоную створити таку військову структуру, військову раду, можна назвати і по-різному. Можна щоденно, можна щотижнево збиратися разом, визначати спільні вектори праці і один одному допомагати в цій роботі.